На лічує Віки, Київська, Русь, козаки, Мазепа, Хмельницький, князь. Володимир, хорища, киливі, числі, не Михайло Грушевський. Перелік безмежний. Це наша історія незалежної. Вітаю, шановні учні і учениці, батьки, а також ті, хто цікавиться історією. Мене звати Бабенко Артур, і сьогодні ми вивчатимемо історію України у 9 класі. І темою нашого заняття є соціально-економічний розвиток на західноукраїнських землях у складі Австро-Угорщини. Якщо готові, можемо розпочинати. В Першу чергу, а давайте з вами пригадаємо загальний розвиток економіки з тих уроків, які ми з вами вже проходили в контексті розвитку саме західноукраїнських земель. Ще в другій половині 19 століття були негативні тенденції в плані розвитку економіки. Найголовнішим негативом було те, що австро угорська імперія використовувала західноукраїнські землі здебільшого як сировинний ресурс, а також територію для збуту своїх. Товарів, тобто збуту вже готової продукції. Відповідно, Австрогорщина і на початку ХХ століття не намагалася вкладати гроші у розвиток західноукраїнської економіки або економіки західноукраїнських земель. Окрім цього, штучно навіть стримувалось утворення нових більш технологічних галузей промисловості, зокрема переробної промисловості. І на той час дуже актуальними були також і іноземні інвестиції, зокрема німецькі, австрійські і інвестиції інших країн. Почнемо з розвитку промисловості. В першу чергу, найактивнішою галузю промисловості, яка дуже динамічно розвивалася, була, звісно, нафтовидобувна. На той момент західноукраїнські території мали одні з найбільших розвіданих запасів нафти. І по темпам видобутку нафти українські території посідали навіть третє місце у світі після США та Російської імперії. Одним з центральних міст, де видобувалася нафта. Були території міста Борислав а, на той час нафтобовні промисли були а, прерогативою а, західних компаній. Мається на увазі західних інвесторів. Зокрема, це були інвестори з Австрії, з Німеччини. І на жаль, українці особливого ну зиску від того, що на наших землях розвивається нафтовидобувна промисловість, на мали більш того, австро угорська імперія ніяк не намагалась розвивати нафтопереробну сферу. Зокрема, навіть штучно встановлювались обмеження щодо. Переробки нафти, наприклад, мито на сиру, тобто непероблену нафту, було дуже низьким. В той же час, якщо на території самих західноукраїнських українських земель оброблювати нафту і вже вивозити за наші території, то мито на такий вид нафти було дуже високим, враховуючи такі, таку ситуацію. Західноукраїнські землі використовувалися переважно для того, щоб викачувати сировину, в даному випадку нафту і перевозити цей необроблений продукт вже на територію самої Австрії або інших регіонів Австро-Угорської імперії для того, щоб там робити вже кінцевий продукт. Якщо подивитись. На це зображення тут ви бачите дуже велику кількість вагонів залізну дорогу. І от власне саме це, це фото воно вказує на те, що використовуючи досить широко розгалужену систему залізних доріг з території західноукраїнських земель вивозилось дуже багато ресурсу в даному випадку, звісно, нафта, але не тільки нафта єдина. Існування нафтопромислів на наших територіях. Позитивно було тільки в тому форматі, що українське населення принаймні отримувало можливість влаштуватись на роботу і мати мінімальну зарплату. Однак одразу зазначу, що е, праця на нафтопромислах була надважкою і дуже часто смертельною. Щоб зрозуміти, як жили робітникам і е, е, яку роль е, відігравали нафтопромисли для жителів західноукраїнських земель давайте прочитаємо уривок з повісті Івана Франка. Борислав Сміється саме там він досить яскраво описав, як же працювалося робітникам на нафтопромислах. Давайте поглянемо. Сповість Івана Франка. Борислав сміється. Звільна, важкою ходою повзли дні за днями. І життя Бориславі для робочих людей ставало чим раз тяжче і тяжче. Здалека і зблизька, з гір і здолів, з долів, з сіл і містечок день у день сотні людей пливли, напливали до Борислава, як пчоли до улія. Роботи. Роботи якої-небудь роботи, хоч би й тяжкої, хоч би й найдешевшої, щоб тільки з голоду не згинути. Це був загальний оклик, загальний стогін, що хмарою носився понад головами на тих. Тисяч висохлих, посинілих, виголоджених людей. Не землю запер Бог на залізні ключі. Вся надія мужиків хліборобів вигоріла разом з їх житом та вівсом на поробілих від спраги загонах. Худоба гибла за недостачею пащі. Не осталося нічого, як піти на заробітки. А заробітків то якраз і не було тоді ніяких в нашому підгір'ї, окрім Борислава. От і поперлися люди з усіх сторін, хапаючись за посліднє, так як той потопаючий хапається за стеблинку. Дешеві пекірні робітники рікою напливали до борославських богачів, за сльозами напрошувались на роботу, хоч би і за якусь дешеву ціну. І ціна справді пішла чимраз дешевша. А між тим хліб ставав чимраз дорожчий. Тобто, що ми з вами бачимо? Ситуація була майже безвихідною, незважаючи на те, що. Сама робота на нафтопромислах була надважкою. Робітники йшли і намагалися там працювати, оскільки альтернативи не було ніякої. Більш того, з кожним разом їхня зарплата вона не покривала їхніх потреб. Хліб зростав ту ціну, яку вони ту зарплату, яку вони отримували, не могла задовольнити всіх їхніх. Бажань і навіть інколи не дозволяла вижити. Але тим не менше, якщо порівняти зарплату робітників з прибутками на території села, тобто з сільськими робітниками, то тут чітко видно, що на нафтопромислах робітники отримували все одно набагато більше. В середньому робітник отримував в місяць приблизно 100 крон. Це дорівнювало дворічному доходу селянина. Тому відповідно, робота на нафтопромислах була. Досить затребуваною, як на той час, загалом на початку ХХ століття на нафтових родовищах західноукраїнських українських земель прасувало приблизно 6 тисяч. Робітників це не така вже й велика кількість, але тим не менше, навіть ця кількість робітників а, принаймні могла а, якось забезпечити ну, своє існування, хоча б мінімальне. І а, який можна зробити висновок? А, власники цих нафтопромислів а, вони отримували надприбутки. Вони отримували просто шалені гроші в той час, як робітники повинні були бідувати і за нестачі роботи вони йшли навіть на мізерну зарплату. Нафтові родовища і взагалі нафтова промисловість була, як я вже сказав, однією з найпоширеніших, але окрім цього, були ще інші види видобуваної промисловості. Зокрема, вам нагадаю, що дуже популярним матеріалом був озокрит: це природній воск. Озокарит почали активно використовувати для виготовлення свічок, для ізоляції кабелів і всього іншого. Таким чином. Дуже багато грошей іноземні інвестори вкладали видобуток цього матеріалу. Однак на початку ХХ століття видобуток закрити поступово зменшується через те, що падає попит. однією дуже важливою галузю була лісопильна промисловість. Однак ну, промисловість це назвати дуже важко, оскільки відбувалось дуже просте: пиляли ліс. І вивозили його вже на територію інших регіонів Австрійської імперії, і там же цей ліс перероблювали і створювали кінцевий продукт. Відповідно, наші території використовували суто з метою забрати певну сировину і потім її обробити і створити кінцевий продукт десь за межами західноукраїнських земель. Ліс почали пиляти надзвичайно активно, і це призвело до великих екологічних проблем. До прикладу, через Активне пиляння лісу почастішали повені на західноукраїнських землях. Загалом, можна сказати, що переважаючим була саме видобувна промисловість однак Поступово почали розвиватися і інші галузі. Зокрема, машинобудівна також будували вагони, трамвайні вагони. Ну і інколи навіть виготовляли сільськогосподарську техніку. А також одним з важливих видів промисловості був видобуток солі. Тоді західноукраїнські землі сіль забезпечували потребу майже всієї Австро-Угорської імперії. Загалом ми можемо сказати, що, на жаль, на наших територіях на західноукраїнських землях виробництво практично не розвивалося. Основна мета імперської влади в плані економіки наших земель стосувалася викачки сировини, і це призводило до дуже складної ситуації. Я вам зараз зачитаю уривок одного економіста, і ви побачите, наскільки важкою була ситуація. Вироби з тканини і прядова від сорочки аж до килимо, залізні металеві вироби, знаряддя, машини, добрива, вироби шкіряної промисловості, хімічні вироби словом, усе, чого потребує людина, від колиска аж до могили, майже все імпортуємо, купуємо, позичаємо у чужих. Тобто, незважаючи на, на певну наявність сировини, на певну наявність ресурсів на наших територіях, австрійська влада так і не спромоглася створити переробну. Промисловість і ми бачимо з вами, що це було е, створено через бажання самої влади. Е, якщо подивитись на структуру населення, то вона залишалася незмінною е, в Сфері промисловості було задіяно приблизно 9% робітників серед західноукраїнського населення, і знову ж таки кількість робітників змінювалася залежно від регіону. Найбільша кількість робітників була на території Галичини, трошки менше було на території Буковини. Однак найбільшою Кількістю населення все одно були ті люди, які займались сільським господарством. Давайте з вами зараз подивимось, а яка ж ситуація була на селі? Можливо, там було жити трошки краще. А якщо подивитись на розвиток сільського господарства, то, на жаль, і тут картина була не найкраща. Більшість людей страждала від. Мало земель, тобто їм банально не вистачало землі. А також сільське господарство на західноукраїнських землях було переважно екстенсивним. Тобто не вкладалися гроші у е, збільшення продуктивності сільського господарства, не закуповувалося нове обладнання. І е, рівень обробітку землі, технології обробітки землі залишалася на рівні е, в кращому випадку е, 19 століття. Велика кількість земель. Е, Мали в своїх руках поміщики, які не хотіли ділитись землями, не хотіли їх віддавати селянам навіть за гроші. А, однак, а в цей час, на початку ХХ століття, поміщики поступово починають вкладати у розвиток сільського господарства гроші, закуповувати нове обладнання, намагатися раціональніше а, виробляти а, ту продукцію, яка є популярною, і таким чином. Хоча й поступово, але сільське господарство модернізується. Більшість селян, як ми вже знаємо, були малоземельними або взагалі безземельними. Що їм е, потрібно було робити? Вони е, зазвичай йшли і працювали на панів, як звичайні вільно наймані робітники. А однак, як ви розумієте, пани їм не могли сплачувати якусь високу зарплату, тому вони працювали за дуже мізерну платню, і багато хто з них, звісно, був незадоволений, оскільки та зарплата, яку вони отримували, вона не дозволяла їм. Бодай прожити від зарплати і до зарплати інколи навдоволення селян було настільки великим, що вони піднімали навіть бунти повстання і виходили на страйк. Одним з найбільших страйків був страйк 1902 року. Саме цей страйк був одним з наймасовіших не тільки на території українських земель, а й взагалі на території Європи того часу. В страйку брала участь, ну скажімо так, різна кількість селян, бо точно цифр немає. Одні джерела пишуть, що приблизно 100 тисяч селян брали участь, інші, що навіть 200 тисяч. Однак, нам можна запам'ятати, що кількість селян налічувала сотні тисяч людей. До цього страйку долучилися також політичні партії, які на той час були на території західноукраїнських земель. Вони створювали різні місця супроти тобто страйку комітети і намагалися координувати діяльність страйкарів. Цей страйк в першу чергу розпочався, бо селяни хотіли покращити своє матеріальне становище, збільшити зарплату, покращити умови своєї праці. І страйк став настільки масовим, що для його придушення австрійська влада навіть залучила жандермерію. Варто сказати, що страйк мав певні позитивні результати, бо поступово поміщики почали. Виділяти частину своїх земель для селян і навіть мінімально, але збільшили заробітну платню. Однак якихось глобальних надпашливих результатів після цього страйку не відбулося. Як ви бачите, становище як робітників так і селян було надважким, однак люди не здавалися. Більшість людей розуміли, що Об'єднуючись, можна покращити свою ситуацію, можна якось захистити свої права. І поступово селяни і робітники, та й взагалі українське населення, починало створювати ті організації, які б їм допомогли вижити в тих надскладних умовах. І Однією з найпоширеніших форм об'єднання стала кооперація. А ви вже вчили кооперацію на попередніх заняттях, і ви знаєте, що Створювалися різноманітні кооперативи, тобто об'єднання. Це могли бути кооперативи споживчі, тобто створювали, засновували магазини. А для того щоб продавати товари за демократичними цінами, також створювали кооперативи і кредитні. Зокрема, на той момент у селян майже не було можливості брати кредити з низькими відсотками, і от, завдяки утворенню кредитних кооперативів, зокрема такого кооперативу як Дністер, селяна можна було отримувати позики під 9%, що на той момент було дуже дуже. Низьким відсотком порівняно порівнянні з тими самими лихварями, які могли піднімати кредити і до 100 відсотків. Це взагалі ну, нереально було їх сплатити. Кооперативи були різними, і загалом діяльність кооперативів позитивно вплинула на ситуацію на західноукраїнських землях. Одним з дуже відомих кооперативів був кооператив, пов'язаний з Молоко молочною продукцією кооператив називався Масло Союз, і цю емблему бачили жителі багатьох країн, бо українське масло продавалося на територіях центральної, західної Європи, і воно було надзвичайно популярним. Причому цей кооператив масло Союз було утворено завдяки об'єднанню невеличких виробників. І завдяки цьому власне було створено вже потужне. Підприємство одразу зазначу, що це було зроблено не за один день. Не за один день Маслосоюз став дуже відомим і потужним кооперативом. Звісно, пройшов час. Але тим не менше, Маслосоюз показує нам, що завдяки об'єднанню зусиль можна створити дійсно таку організацію, таке об'єднання, яке буде приносити прибуток всім його учасникам, для того щоб контролювати діяльність кооперативів, було утворено крайовий союз ревізійний, який став. Таким собі центром координації діяльності більшості кооперативів, які існували на території західноукраїнських земель, а всього до моменту першої стої війни на західноукраїнських територіях налічувалося вже більше ніж 500 різних кооперативів. Завдяки саме кооперативній діяльності селяни змогли не тільки селяни, до речі, а робітники, селяни і інші версту населення змогли покращити для себе умови, в тому числі економічні і споживчі в тому в тому числі а не всі на жаль вирішували боротись і залишатись на наших землях в той час відкривались нові можливості для людей зокрема можливість емігрувати на територію нових Нових країн тому враховуючи досить важку ситуацію на своїй батьківщині люди вимушені були виїжджати, до інших держав, тому з кінця 19 століття ми також вже вчили цей процес. Розпочинається активна трудова міграція. Зокрема, однією з найголовніших причин було аграрне перенаселення, коли людям не вистачало земель, а працювати їм було потрібно. Багато хто просто виїжджає за кордон. Міграція почалася з 19 століття, а з території західноукраїнських земель виїжджали перші люди, які, яких доставляли до США, і там вони працювали, а в штаті Пенсільванія якраз на шахтах. І саме з кінця 19 століття кількість мігрантів стає все більшою. І більшою, давайте з вами подивимось зараз на карту. А на цій карті проілюстровані основні напрями української міграції. І давайте деякі напрями з вами ми обговоримо. Один з тих напрямів, про який ми з вами казали, це напрямок Східний на територію Далекого Сходу. І середньої Азії. Активно жителі Надніпрянської України почали переїздити на ці території з початку ХХ століття, особливо в часи Столипінської аграрної реформи. Що стосується західноукраїнських земель, то перша міграція розпочалася, як я вже сказав, ще в кінці 19 століття. Велика кількість людей виїжджали для того, щоб працювати на Шахтах, зокрема на шахтах на території США, і основний західний основні західні напрямі це була територія США і Канади, а також територія Бразилії і Аргентини. А переїжаючі люди стикалися з дуже великими проблемами, оскільки люди не знали мови, люди не були знайомі з культурою тих країн, до яких вони приїжджають. Люди нікого не знали, тому українці поступово намагаються об'єднуватись, жити спільнотами, створювати українські громади. І завдяки утворенню таких спільнот, громад вони зберігали свою культуру і свою єдність. Зазвичай основною метою тих українців, які мігрували до інших держав, було або постійне проживання вже на нових територіях, або сезонна міграція. Зазвичай сезонна міграція була актуальною. Коли українці виїжджали на територію Центральної Європи, Західної Європи, а от на постійне місце проживання, тобто остаточно українці виїжджали якраз до США і Канади, а також до Бразилії і Аргентини. Надзвичайно важко було працювати. Надзвичайно важкими були умови. Давайте подивимось на ось цю ось ці дві фотографії. Ми бачимо за вами перших переселенців, перших мігрантів, і також бачимо, як люди працювали на... Селі у полі на території Канади знову ж таки, незважаючи на ці важкі умови, діватись було нікуди, і це була принаймні, можливість отримати землі або отримати роботу. Як ви розумієте, українці переїжджали. Не безкоштовно для того, щоб дістатись з території України до території тих сполучених штатів, треба було сплатити приблизно одну тисячу доларів. Звісно, у людей цих грошей не було, тому вони ці гроші брали ну, на кшталт кредиту і повинні були згодом віддавати. Дуже часто українці віддавали ці гроші аж через десятки років десять двадцять то й тридцять років. Середня зарплата кваліфікованого українського робітника. Була до 10 доларів на один тиждень. Тобто, ви бачите, що вони отримували не таку вже велику суму, щоб покрити ось ці видатки на переїзд, їм потрібно було працювати десятки років. Однак, тим не менше, навіть ця зарплата у там умовних 10 доларів за тиждень вона була набагато більшою ніж зарплата на наших з вами українських територіях, оскільки е робітник на території США отримував в 10-20 разів. Більше для багатьох міграція була вимушеною, і люди, на жаль, дуже болісно її переживали. Зокрема, якщо ви читали дуже відомий твір Василя Стефаника Кам'яний Хрест, ви могли побачити переживання Івана Дідуха, який разом зі своїми синами якраз виїздив за кордон. Назавжди покидаючи свою сім'ю, а він перед виїздом спорудив камінний хрест. На ньому наніс імена і свої і своїх насельчан. І цей камінь хрест він став символом. Того, що залишають по собі ті люди, які виїжджають за кордон, вони залишали свою історію. Вони залишали той хрест, який вони несли. Причому хрест тяжкої важкої роботи, яка була притаманна на наших територіях, і вони залишали частинку себе. Дуже часто люди брали невеличку горнятка землі для того, щоб залишити, хоча б її на згадку, і щоб коли вони помруть вже на території іншої держави, ось ця горнятка землі. Також було з ними навіть в часи їхньої смерті. Однак, тим не менше, ми з вами бачимо, що весь цей процес він принаймні дозволяв людям обирати, як вижити. І завдяки міграції, сотні тисяч людей змогли знайти свій шлях, змогли оселитися на території інших держав. Але що дуже важливо, вони не забули свою батьківщину, вони не забули свою культуру і. Вони створили досить потужні, досить впливові центри української діаспори, які і понині є надзвичайно активними і надзвичайно важливими для нашої з вами української держави. Отже, що ми з вами бачимо? Економічний розвиток на території західноукраїнських земель був надзвичайно слабким а Австрогольська імперія не Стимулювали розвиток промисловості, а на територія України, яка була багатою землями, на жаль, не дозволяла отримати ці землі українським же селянам. Тому більшість населення залишалось або боротись і залишатись на наших землях, або ж виїжджати за кордон і шукати кращі долі на території інших держав. На цьому у нас з вами все. Однак, для того, щоб нам закріпити матеріал, треба пройти ще декілька. Тестів. Якщо готові, розпочнемо. Питання номер 1 Позначте подію, яка відбувалася у 1902 році на Західній Україні. Варіант А. Виникнення просвіти. Варіант Б. Страйк 200 тисяч селян Галичини. Варіант В. Заснування організації Сокіл. І варіант Г. Заснування організації Січ. Правильною відповіддю є варіант Б. Страйк 200 тисяч селян Галичини. Питання номер 2 У якій галузі господарства працювала більшість населення Західної України на початку ХХ століття? Варіант А. Промисловість, варіант Б. Сільське господарство, варіант В. Торгівля і варіант Г транспорт. Правильна відповідь це варіант Б. Сільське господарство. Ну і остання третя. Питання: причина посилення міграції із Західної України на початку ХХ століття. Варіант А. Аграрне перенаселення Галичини, Буковини та Закарпаття. Варіант Б. Бурхлива монополізація основних галузей економіки. Варіант В. Залучення на західноукраїнські землі польських осадників. І варіант Г. Розгортання значного будівництва залізниць і шосейних шляхів. І правильною відповіддю на це питання є варіант. А, тобто аграрне перенаселення Галичини, Буковини та Закарпаття. На цьому у нас з вами все. Дякую вам дуже за увагу. Ну і прощаюсь з вами до наших наступних уроків. До побачення.